12 против 6, мы не можем прикасаться. Потому что кучу там сбили, здесь никого нету. Распределяйтесь. Видите, да, двигайтесь вот по периметру, серединка. Розговарюйте з другом, тому що точно так же на полі, ні підказані сьогодні. Ще вчити і вчити. Молодіжна збірна України завершує кваліфікацію на чемпіонат Європи. Завдання не виконане. 4 перемоги, 1 нічия і 4 поразки. І лише третє місце у групі після Данії та Румунії. Із 13 очками у 9 матчах з групи не виходять. Але є і хороші новини. Основна обойма молодіжки – футболісти, які мають регулярну практику в УПЛ. А це надзвичайно важливо. Років 7-10 тому уявити таке було неможливо. Наприклад, у останньому матчі проти Мальти дубль зробив форвард Руха Кухаревич. Ще один м'яч забив нападник Десни Шевцов. Вони уже регулярно з'являються в УПЛ, тоді як вчора про них мало хто знав. Півзахиснику Дніпра 1 Ярмолюку взагалі 16. У нас много нових футболістів. Ребята, які на 4 роки младше сверстників, які проти них грають. Тому ми розуміємо, ми завідомо на це йдемо, і ми розуміємо, що десь, може бути, фізично вони уступають більш старшим ребятам. Але ми це робимо, скажімо так, преднамеренно, щоб ребята росли і в наступному сезоні вже були більш готовим і розуміючим до наших требувань. Саме головне награда для нас – це футболіст, який грає в національній збірній. Тому ми дуже довольні, що ребята там, ми їм бажаємо удачі і побыстрее закріпитися в національній збірній. А ми повинні готувати нових футболістів. Ковід омолоджує футбол. Ще одна реальність, яку треба приймати. Мабуть, уперше в історії воротарі, які грали в основі у матчі «Динамо-Шахтар», наступного дня разом вийшли на тренування молодіжки. Трубіну та Нечерету лише 37 років на двох, але уже є потужний досвід у Лізі чемпіонів. У Трубіна взагалі і перемога над Реалом, і 0-6 від Борусії. Нещерець здійснив 13 сейвів на Камп Ноу, але потім помилися у матчі проти Шахтаря. Футбольна кар'єра, та почти нічого не змінилося, все так же працюємо. Просто зіграв проти таких команд, тому отримав дуже багато. Але той ковід усюди. На третій день у молодісті Нещерець сам здав позитивний тест. Довелося довикликати воротаря Шахтаря Ю-21 Турбаєвського. Хто зна, скільки ще нових прізвищ ми почуємо через ці позитивні тести. Забарний – 18-річний основний захисник «Динамо». Бондар – 21-річний гравець основної обойми Шахтаря. Вони могли бути лідерами молодіжки, але уже регулярно у заявці національної команди. І що не менш важливо, уже грають у Лізі чемпіонів. Сюди можна зарахувати і Корнієнка, який, на жаль, вилетів до кінця року. Загалом цьогоріч у Лізі чемпіонів дебютувало 7 українців з УПЛ, які підходять під вік молодіжної збірної. 5 – у Шахтаря. Трубін, Бондар та Корнієнко зіграли в основі в усіх 3 матчах у Єврокубках. Судаков та В'юник виходили на заміну у грі з Реалом. Починаючи із 3-го кваліфай-раунду, в основі «Динамо» незмінно грав Забарний. Нещерець слухав гімн Ліги чемпіонів тільки один раз, зате у Барселоні – на Камп Ноу. Ще вчора про цих гравців мало хто знав, а вже сьогодні їх помітили у дорослому футболі. Більшість із вищеназваних гравців за своїм віком підходять і для наступного скликання молодіжної збірної. Того скликання, яке намагатиметься вийти на Євро-2023. Однозначно і появлення нових футболістів, і дебютантів, і експериментів буде мати місце. Ми зараз готуємося до наступного сезону, тому ми самі розуміємо, що задачі і цілі ми на цей сезон не виконали, тому потрібно зосередитися на наступному сезоні. Якщо тобі сподобався цей випуск, обов'язково постав йому лайк, підпишись на канал, якщо цього ще досі не зробив, і не забувай про акції від наших партнерів компанії «Парімач». Отримай 2500 гривень бонусів на перший депозит. Посилання у закріпленому коментарі. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.